Сереньки наші матусі, цей день ми дуже вдячні Богу, що ви можете почути слова привітання від нас. Не всі, на жаль, воїни нашої країни можуть їх передати, але це не значить, що вони не з вами, вони на вас дивляться. Ми не знаємо, які слова привітання вам на сьогоднішній день можна передати і побажати, але основним буде, щоб поскоріше це все пекло закінчилося і всі ваші діти живі вернулись до вас додому. Потерпіть ще трошки, наші рідні, я думаю, ми зробимо все для того, щоб вигнати ворога з нашої землі. Багато ще хотів сказати, але сльози горло давлять. Ми хочемо подарувати цю пісню від нас, цей для вас святковий день.